Мітинг студентів під стінами міської ради. В Миколаєві зустрілись з письменником Олександром Фіногеєвим. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У вівторок, 9 квітня, в Миколаєві під стінами міської ради близько 50 студентів медичного інституту Чорноморського національного університету імені Петра Могили спільно з проректором і директором вийшли на мітинг. Студенти своєю акцією намагалися нагадати про недобудову на вулиці 3-й Слобідській, яку керівництво вишу неодноразово намагалося отримати у власність і перебудувати під медичний інститут. В руках студенти тримали плакати «Людське життя цінніше за машини», «Шановні депутати, зробіть внесок у розвиток медицини» та інші. На сесії міської ради студентів вислухали, але це питання до порядку денного не внесли. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулась зустріч з письменником Олександром Фіногеєвим. Олександр Фіногеєв – автор 9 книг. Це збірки оповідань, переважно про життя моряків, адже автор протягом 25 років служив у військово-морському флоті. З 1977 року. З 1977 року, коли закінчив військово-медичну академію, був направлений на великий протичовновий корабель «Сообразительний», який стояв на 61-му заводі. З цього періоду я послужив у Миколаєві півроку, потім пішов у Червоне море, а потім закінчив інтернатуру з хірургії і був переведений на есмінець «Благородний». 7 років у Севастополі, а потім у 85-му році повернувся до Миколаєва. Олександр Фіногеєв говорить, письменником вирішив стати після того, як звільнився в запас. Було якесь знамення. Було якесь знамення, що Фіногеєв, ти живеш не тим життям, почни писати книги. І, власне, я спробував. Перша книга вийшла малим тиражем, була десь на 470 сторінок. Писалося легко, швидко і, власне кажучи, повинна була завершитися моя кар'єра. Але у цей час втрутився випадок. Я поїхав на батьківщину, і тут мене зустрічає великий натовп – чоловіки, жінки. І після цього, наситившись славою, я приїхав сюди і написав другу книгу. Надія Щедрова, поетеса, з Олександром Фіногеєвим знайома особисто. Ділиться, читати його книжки легко та приємно. Ти самобутній писатель. Це самобутній письменник, великий трудівник. Він дуже сприятливо працює. Його люблять, поважають. Його люблять, його поважають, його є за що поважати. Він пише просто, простою та доступною мовою. Серед гостей – Володимир Загоруйко. Чоловік служив разом з письменником у військово-морському флоті. Книги читаються дуже легко. По-перше, це, можна сказати, хроніка. За роки служби він підмічав, вів щоденники, занотовував собі, кидав наброски, таке робив. От, і з часом це вилилося в такі спогади. Олександр Фіногеєв каже, письменництво стало для нього другою професією. Я працюю реабілітологом. Я працюю реабілітологом. І, напевно, я вже став письменником. Розумієте, вже основна професія, на яку я вчився, вона відійшла на другий план. І в мене зараз якісь думки. Хочу, щоб людина посміхалась, і хочу, щоб заплакала. Це те, що було написано душею. І це приносить радість. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 13:30. Гарного дня!